Доброго вечора. В ефірі телеканалу ТВ4 програма «Знати більше». Напередодні зимових свят у думках знову повертаєшся у світ мрій і чудес. У світ, де пахне мандаринами і цукерками. І так хочеться разом з дітьми написати того заповітного листа до Святого Миколая з проханням про подарунок. А про що мріють діти притулків, сиротинців та інтернатів? І чи збуваються їхні мрії? Про це поговоримо сьогодні у програмі «Знати більше». Долучайтесь до нашої розмови. Телефон студії 43 39 00. Розповідає про який подарунок від Святого Миколая мрієте і ви. На завершення програми ми обов'язково озвучимо ваше прохання. До участі у програмі ми запросили гостей, людей, які найбільше знають про милосердя, бо, власне, живуть цим. Отож, знайомтесь. Володимир Степанович Завіша, директор Центру соціально-психологічної реабілітації дітей Тернопільської облдержадміністрації. Доброго вечора. Отець Андрій Марчук, директор Тернопільського благодійного фонду «Карітас». Доброго вечора. Доброго вечора. Та Назар Біляк, координатор акції «Миколай про тебе не забуде» у Тернополі. Доброго вечора. Отож, пане Володимир, знаю, що у вашому закладі вже активно готуються до 19 грудня. Дітки вже написали листи до Святого Миколая, у яких розповідають про свої мрії, про свої бажання. Але перед тим хотіла б вас попросити трішки розповісти про цих дітей. Скільки у вашому закладі їх сьогодні? І, власне, про ті складні життєві обставини, у яких діти опинились. Наш заклад розрахований на 25 одночасного перебування, а зараз у нас є 30. Було навіть і 33. Загалом ці діти, як ви сказали, опинилися в складних життєвих обставинах і потребують допомоги. З різних причин. Кого покинули батьки на призволяще, у кого батьки не виховували, не займалися вихованням і не давали простої їжі, у кого батьки захворіли і на даний час не можуть виховувати дітей. В процесі передачі я буду розказувати більше за цих діток, але от перед нашою передачею дітки написали листи. Так, і дуже, ми взяли їх сьогодні дуже, у студію. Так, як є, і дуже цікаво нам було як є, читати ці листи і передати Миколаю. І загалом всі дітки, як і домашні, хочуть нових мобільних телефонів, ноутбуків і з підключенням до інтернету. Менші завжди, як є, хочуть дівчатка ляльки, хочуть солодощів, хлопчики пістолетів, мечів, шаблі. І от дивую навіть деякі такі листи, дуже-дуже цікаві. Давайте зачитаємо. Давайте, ми, можливо, порушимо трошки таємницю, власне, цих листів, але все-таки дуже цікаво, про що мріють дітки. Дорогий Миколаю, я був дуже чемний. Я хочу від Миколая ноутбука з інтернетом. Ще я дуже хотів, щоб пішов сніг. Я дуже хочу, щоб став Новий рік, зустріти Новий рік з мамою, з татом і сестрою, і з братом. Я на Новий рік хочу планшета і нового телефона. Ще хотів самого-самого більше, щоб мене забрали додому. От ситуація така, де є хлопчик її написав, що хоче зустріти Новий рік з мамою, а мами вже немає в живих. І дитина чекає від мами, хоче мами. Ну, і зрозуміло, що саме більше хоче, щоб забрали додому, але, на жаль, батько їх покинув, і зараз нам місце його невідоме. Така, але лист бажання в дитини щире. Є. Ну і все, що можна, все, що він просив, ну, зрозуміло, маму не повернути, а все, що дитина хоче, ми, зрозуміло, будемо старатися, щоб дитина отримала. Є ще цікаві листи, як я вгадую, серед них, що хочу справжню живу собаку. Тож в дитини, я вже потім їх запитував, як є, ну, була вдома у них собака, потім вона загинула. Ну, і дитині, і більше її не привели собачку. Ну, на жаль, ми її не зможемо утримувати собачку у себе. Загалом інші дівчатка, які і дорослі, от є лист від Тані. Я цього року була дуже чемною дитиною. Принеси мені, будь ласка, навушники до телефона Nokia. У мене ніколи не було планшета. Подаруй мені, будь ласка, його або телефон сенсорний. Якщо не зможеш, то хоча б цікаву річ для дівчинки, 15 років. А ще принеси, будь ласка, мандарини, багато-багато, а ще шоколадку молочну, пористу. Дякую тобі за все, з любов'ю та повагою. Про сенсорні телефони, от як на мене, варто було б сказати про те, що ці дітки ходять у школу, так? Так. Деякі ваші так. Діти ходять у школу. І коли навколо діти мають такі телефони, речі, зрозумійте, і це для них вже як підтримка свого «я» телефон.
Деякі діти мають все-таки з родини, хто купив дітям телефон, а інші не мають. І для них це щось недосяжне. Можливо, в когось знайдуться телефони, які ще хороші, їх можна використовувати, і якими з радістю, чи навіть ті люди, які принесуть, і з радістю діти приймуть, від них і будуть користуватися, радіти. Бо загалом вони ще не хочуть там автомобілів, дач і такого, як є багатства, а того, що мають діти, які живуть достатку в сім'ях. Я хочу звернутися до тернополян, от хто може, власне, долучитися і посприяти цим діткам, кого зворушили ці листи. І кожен може стати Миколаєм для цих дітей і здійснити невеличку дитячу мрію. Відгукуйтесь, долучайтеся, телефонуйте до нас, а також звертайтеся безпосередньо до пана Володимира. Отже, Андрій, хотіла б почути кілька слів, от, власне, про Святого Миколая. І звідки взялась така традиція дарувати подарунки? Отже, перш за все, хочеться сказати, що Святий Отець Миколай народився у 257 році по Різдві Христовому в Малій Азії, в мерлікійському містечку Патарі. Його батьки були дуже благочестиві і благородні люди. Називалися вони Феофан і Нонна. Але довший час не могли мати дітей. Дуже займалися великою благочинністю і благодійною діяльністю в той час. І, власне, напевно, як нагороду отримали сина, якого назвали Миколаєм. І як виявилося, що це не просто був Миколай, але ця харизма, коли він вже подорослішав, став священником, а потім і єпископом, ця харизма батьківська передалася на дитину. Тому що всі заощадження, які мав з власних коштів, з власного надбання, з родинного надбання, старався віддавати чужим незнаним людям. Тому і, власне, це свято є переповнене емоціями, як і для дітей, так і для дорослих, а також і для стареньких людей, я би сказав. Тому що всі очікують подарунка від Миколая. І, очевидно, незалежно від віку, правда? Незалежно від віку, і, очевидно, хочеться тут відмітити, заснував це свято сам Миколай, бо він це робив в незнаний спосіб для, наприклад, для бідної потребуючої людини, яка потім вже з плином часу взнавала, що то дійсно був Святий Миколай, який зробив це чудо для сім'ї, чи для родини, чи для певної особи, зокрема. До того ж, сам Святий Миколай, мабуть, і не здогадується, що увійде в історію людства, правда, от такими вчинками? Очевидно, бачимо явний приклад, як став святим через добрі діла і через милосердя. Назаре, розкажіть, будь ласка, скільки часу у Тернополі триває акція «Миколай про тебе не забуде»? Як ви шукаєте дітей і скільки на сьогодні вже є потребуючих? В цьому році акція в Тернополі вже відбувається вдев'яте, 9 років поспіль. Ми дітей збираємо, тобто в нас є списки, які ми отримали зі шкіл, ходили по школах, просили у вчителів надати нам, тобто, імена і адреси дітей, які потребують. Тобто потребують в них або, тобто, багатодітна сім'я, або вони сироти. Тобто, ну, діти мало забезпечених сімей. І складали списки довгий час. На сьогодні в нас є вже близько 1000 дітей. І ці списки, вони оновлюються кожного року. Бо є діти, які стають старшими. І кожного року ми отримуємо списки, якби, ну, імена нових дітей, які народилися, які, можливо, колись про них ми не знали або нам не сказали. Тобто, а у попередні роки, от ви кажете, цього року тисячу, близько тисячі, в попередні роки така ж цифра була? Декілька, ну, я думаю, декілька років так, три, тобто останні, то це цифра 1000-1200 в такому руслі, тобто приблизно в таких числах ми розносили подарунки. Починали ми всього лише з масиву «Дружба» в Тернополі, і, ну, це був початок. Тобто там було близько 100 дітей, яким також заготовляли подарунки, їх створювали, потім розносили кожному окремому будинку. Тобто в домівку вручали діткам подарунки особисто.
Давайте, пане Володимире, ми в ході програми будемо ще зачитувати листи, тому що все-таки хочеться озвучити те, що про те, що й мріють дітки, правда? Давайте, можливо, ще якийсь лист зачитаємо. Це від кого, я бачу? Це від дівчинки, яка потерпіла насилля, і цього року, я цього року була чемна. Я прошу тебе, принеси мені багато солодощів, і апельсинів, і планшет, і ківі, багато різних мандаринків, ананаси, і принеси мені, будь ласка, телефон, але тільки справжній, інсенсорний. Мені 13 років. Якщо я хочу, щоб моя мрія збулася, і я буду чекати на тебе, святий Миколаю. І до того ще написала віршик святому Миколаю. Святий Миколаю, прийди до нас, принеси нам, дари кожному до пари, цукерки славненькі, пампушки і багато смачненького. Отаке бажання дитини. Але загалом, як є, я хочу сказати, всі діти, де я хочу таких передноворічних подарунків, мандаринів, і там є ще хочу справжнього ананаса. Ну, ви повірте, що ми дітям не можемо за ті кошти, які нам надає бюджет, купити справжнього ананаса. А діти хочуть. От я, можливо, десь би когось мені раніше попросили, а от діти в листах написали, подумали, хочуть ананаса. Так, потім ще є, я кажу, за собачку вже говорив, хлопці хочуть пістолетів і обов'язково всі є машинки на пультах, щоб вони могли між собою гратися і їздити. Шаблі і мечі, шоломи, от такої, як є, чи менші діти. Самі менші, які хочуть, то завжди багато-багато цукерків пишуть. Які, і ми завжди, це бо самі це... менші по 3-4 рочки, я так, так розумію. Так, так, як є, бо ті ще будемо, скажімо, їм такої фантазії не вистачає, вони ще уява, вони раніше, будемо сказати, у своєму важкому дитинстві не бачили, скільки солодощів. Такого добра, і перше, як є, дитина хоче щастя бачить в тому, що завжди кожен день є цукерки. А чи часто у вас у центрі діти запитують і згадують про батьків, про домашній затишок? Ну, загалом я скажу, незалежно, як батьки відносилися до дітей, як вони їх, я кажу, били, знущалися над ними, вони погані хвилинки, які те знущання забувають, пам'ятають тільки те хороше. Є, коли та мама щось приготувала добре, або до когось вони в гості їхали, або купила колись йому машинку, або якусь до кого там цікаву річ. Оте діти пам'ятають і тим хизуються. Все погане, як вони не доїдали, в якому холоді дитина те забуває, і певний час, коли немає батьків, як там погано не було. Вони хочуть додому, хочуть вернутися до батьків, але, на жаль, немає тих умов, щоб повернути дітей. І загалом ми працюємо не над тим, і всі соціальні служби на місцях, щоб все-таки допомогти тій сім'ї і повернути назад дитину в сім'ю, не влаштовувати її в інтернат. Ну, а якщо вже виходить, якщо немає можливості, батьки не справляються, тоді зрозуміло суд, позбавлення батьківських прав, і є багато сімей, які хочуть взяти дітей на виховання. І дуже в крайньому випадку, ми зараз в такому випадку передаємо дітей в інтернатні заклади, а так загалом йдуть вони в прийомні сім'ї, в дитячі будинки сімейного типу під опіку. Скажіть, будь ласка, чи тернопільські благодійники активні впродовж усього року, чи все-таки ажіотаж відбувається, власне, напередодні Дня Святого Миколая? І чи правильно це, на вашу думку? Ну, загалом активність перед Миколаєм підвищується, але от минулого року нам поступило спонсорської допомоги на 36 тисяч, цього року на 26. То до Миколая, якраз, я думаю, цих, можливо, навіть буде більше у порівнянні з минулим роком. І загалом всі дитячі заклади, ну, ніхто не може похвалитися, що в нього таке достатнє фінансування і всі проблеми вирішені. Загалом ми звертаємося до благодійників і допомагають протягом року. Особливо дітям з одягом, взуттям. Наші ж діти ходять в школу, і ви повірте, якщо ви будете біля школи, ви не побачите, де дитина прийшла з центру чи домашня дитина. Ну і потім які солодощі, овочі, фрукти, все є, іграшки. Люди завжди приносять побутову техніку, нам допомагали ремонт робити в приміщенні. Це все за спонсорські кошти. Це все за слугу меценатів, в першу чергу. Отже, Андрій, скажіть, чи готується у благодійному фонді «Карітас» до свята Миколая? Тому що от у пана Володимира все-таки опікуються дітьми, у вас є і дорослі люди. Скажіть, скільки їх і, власне, що їм готуєте? Очевидно, ми щорічно проводимо акцію «Святий Миколай» дітям Тернопілля. Перш за все, акцентуємо свою увагу на дітей з малозабезпечених сімей, з багатодітних сімей, де є діти напівсироти, або де дуже є велика потреба. Але до цієї акції ми долучаємо і дорослих потребуючих. До цієї акції ми також долучаємо дітей,
або молодь з наших проєктів, які є в Карітасі. Наприклад, є такий проєкт колишній «Діти вулиці», зараз мобільна праця з молоддю. Також до цієї акції ми долучаємо Святого Миколая, долучаємо проєкт домашньої опіки, де опікуємося літніми людьми, людьми похилого віку. У нас їх є 55 осіб, і, очевидно, наші соціальні працівники, які у проєкті, кожен розвозить додому навіть цього Миколая, старенькій людині. Це є дуже приємно, тому що деколи та людина є одинока, деколи та людина є одинока через те, що діти всі за кордоном або далеко десь живуть, або дуже рідко приїжджають, бо дуже заклопотані своїм життям. Це продуктові набори, так я так розумію? Чи не тільки? Не тільки продуктові набори, і також і солодощі, акценти на солодощі. Добре, Назаре, скажіть, яким чином проходить акція «Миколай про тебе не забуде»? От як ви збираєте речі, як сортуєте? І, власне, чи вистачає вам тих людей доброї волі, волонтерів? Хто це? Переважно молоді люди чи все-таки старшого віку? Проводимо, напевно, спочатку розповідаємо всім, що ми таке робимо. А ми робимо, ми просто кажемо всім, що принесіть нам речі, тобто ми будемо їх роздавати потім дітям. Принесіть нам іграшки, канцтовари, солодощі, засоби особистої гігієни. Ми це все, тобто, збираємо так, як це організовує акцію комісія, молодіжна комісія Тернопільсько-Зворівської архієпархії, тобто активно залучені тут є храми Тернополя. Тобто і всі ці речі можна приносити у кожну церкву греко-католицьку нашого міста. Тобто там їх будуть тримати до ближчого часу, до грудня, тобто до Миколая, близько 10 числа, 10 грудня, ці всі речі звозяться на фабрику Святого Миколая. Вона знаходиться в церкві Святого Йосифата на Дружбі біля 16-поверхового будинку. Там в цокольному приміщенні, тобто в підвалах церкви, є декілька класів, які нам прекрасно підходять для того, щоб там скласти подарунки для більше як тисячі дітей. Там ви їх сортуєте, мабуть? Ми їх там сортуємо. Туди, з 10 числа туди їх привозять, тобто просто привозять, тобто там їх складають. Тобто тут іграшки, там канцтовари, де воно лежить, все. Після того, десь так числа 15-го, напевно, їх будуть розсортовувати по окремих класах. Тобто є іграшки великі, є іграшки трішки менші, є іграшки малесенькі. А ще окрім того, є іграшки пластмасові і є, ну, м'які іграшки. Є іграшки для дівчат, є для хлопців. Іграшки для дітей такого віку, іграшки для дітей такого віку. Окремо канцтовари також. Тобто це є фломастери, пластилін, ну, тому подібне, журнали. Тобто це все окремо і стараємося розкласти по віку, щоб потім, коли ми складаємо подарунки, це відбувається такий живий конвеєр. Людина, одна людина бере пакет з іменем дитини, тобто і вона дивиться, це Маруся, їй є 9 років. Що потрібно Марусі в 9 років? Напевно, їй треба декілька зошитів для школи. Тобто і вона йде на, ну, в канцелярії, тобто та там, де є канцелярія, кладе декілька зошитів. Потрібна лінійка в школу, потрібні ручки, потрібні фломастери, після того засоби особистої гігієни, потім іграшка. Іграшки ми стараємося класти менша дитина, більша іграшка. Тобто, або більше іграшок. Тобто, іграшок м'яких нам, на щастя, вже, ну, якби, є багато. Тобто, цього достатньо. І завжди те, що є на фабриці, тобто, воно завжди йде в подарунки. Немає такого, тобто, що ми ставимо тільки там 5 ручок і тільки 3 зошити. Тобто, стараємося використовувати все так. Перераховуємо, скільки того всього є в нас наперед, ділимо на кількість дітей і отримуємо, поскільки приблизно хто отримує. Чи багато людей долучається? От для того, щоб зробити це все, посортувати, треба велику кількість людей, волонтерів. Чи активно долучаються? І, власне, хто ці люди? На щастя, так склалося, що місто не є великим, і інформація поширюється досить таки швидко, особливо ми з минулого року, ну, попередні роки також, але з минулого року започаткували реєстрацію в інтернеті. Тобто активна реклама в інтернеті, в соцмережах і вишколи в університетах. Тобто ми приходимо, ну, заздалегідь пишемо листи до ректорів в управління освіти в Тернополі і просимо дозволу зробити вишкіл в університеті. Про це йде реклама в університеті самому, по студрадах, тобто, ну, студенти розповідають про це. Потім проходять вишкіл в університеті самому, де ми розповідаємо, що ми робимо і що нам потрібні люди. Люди для того, тобто, ну, для різних справ. І люди приходять. Тобто минулого року були випадки, коли було багато людей, вони зробили свою роботу і сидимо без діла, бо вже, ну, тобто ще не пізно, щоб їхати додому, а тут можна посидіти, бо там на фабриці весело, тобто іноді буває весело. Скільки волонтерів долучається?
Точну цифру не можу сказати. Тобто, це декілька сотень. Тобто це близько пів тисячі, напевно, що дітей за всю дію фабрики. Тобто через фабрику проходять, напевно, більше пів тисячі дітей. Більше дівчат чи хлопців? Чесно, напевно, більше дівчат таки. Більше дівчат, але хлопці також є і також потрібні, бо подарунки потім треба розносити і розвозити. Їх є багато, тобто формуємо групи. Ви маєте свій транспорт чи ні? Ми не маємо транспорту і ми просимо людей, щоб нам допомагали. Просимо управління транспорту, щоб допомогли нам, можливо, якимись автобусами, тролейбусами і допомагають. Просимо людей простих, тобто ми на вулицях розвішуємо оголошення про те, що потрібні водії Святого Миколая на автостоянках, тобто на місцях, де є водії, більше їх скупчення, тобто там реклама для водіїв. Там, де волонтери, університети, школи, там для волонтерів. Там, за 9 років у вас така практика вже вдало працює, правда? Вже, це залишилося лише прийти, тобто і зробити те, що робили минулого року. Тобто, але стараємося кожного року зробити більше. Тобто, якби знайти більше спонсорів, знайти більше засобів, знайти більше подарунок. Тобто, щоб цей подарунок, тобто колись це були невеликі пакети, але з часом, тобто там вони великі. Минулого року у нас, тобто, ми закупили пакети одного розміру, і ви зрозуміли, що їх нам не буде вистачати. Тобто вони замаленькі. Тобто настільки було багато подарунків. Як вдається волонтерам поєднувати от цю роботу благодійну і, скажімо, сесії в університетах? Це власне бажання кожної людини. Вдається все-таки. Вдається все-таки, бо Миколай допомагає на сесії. Я так думаю, люди це вже за 9 років зрозуміли. Тобто, і це так є правда, бо сам я є на 5-му курсі і розумію, що в мене буде сесія, тобто вона вже практично розпочалася, але акція перш за все, тобто, зараз. Тобто, це важливо, бо це треба зробити. І, я думаю, люди небайдужі. І все. І в Тернополі знають про це, і в Тернополі є небайдужі люди. І це приємно, правда? Так. Пане Володимире, скажіть, чого насправді потребують діти вашого центру? Чи завжди правильні подарунки приносять благодійники напередодні Дня Святого Миколая? Завжди ми звертаємося, зрозуміло. Знаємо вже наших постійних спонсорів до них, які просимо, які подарунки. Особливо це нам потрібно. От вже йде зима, і вже скоро буде сніг. Добротне зимове взуття і зимовий одяг. Але вживаного одягу нам вже є достатньо. Ми хотілося знайти спонсорів, які окремо дитині, які ще з нею, чи з нашим працівником сходить на ринок чи в магазин і купить добротний одяг на зиму. Бо солодощів, зрозуміло, і фабрики, які відомляють, і магазини, зрозуміло, буде багато. А от таких речей. І до Миколая, як закладу, загалом школам, дитячим садкам допомагають батьки. У нас батьки не в змозі, не допомагають. І хотілося б за так. Немає. Їх немає, зрозуміло, завершити деякий ремонт в приміщенні. І на це потрібно гроші на будівельні матеріали. Щоб до Миколая знайшлися ці такі спонсори, які б ми закупили нам матеріал, а ми своїми власними силами завершили цей ремонт. Такі в нас побажання до Миколая. Добре. Зараз перервемося на коротку рекламу і продовжимо з вами розмову, власне, вже після реклами. Залишайтесь з нами. Це програма «Знати більше». Долучайтесь до нашої розмови. Телефон студії 43 39 00. Говоримо сьогодні про подарунки до Дня Святого Миколая. Отже, Андрій, розкажіть, крім акції до Дня Святого Миколая, власне, які акції у вас у благодійному фонді «Карітас» ще є заплановані, чи, можливо, уже зараз працюють? Я би хотів сказати, що на протязі цілого року ми проводимо до 9-10 акцій. Якщо взяти наступну акцію після Святого Миколая, це буде, я би сказав, не тільки наша архієпархіальна акція чи акція благодійного фонду «Карітас» міста Тернополя, але акція всеукраїнська, яка є з благословення нашого патріарха Святослава і проводиться за сприянням «Карітасу України». Називається вона «Різдвяна свічка». Різдвяну свічку щорічно можна придбати чи в нашому благодійному фонді «Карітас», чи то у кожному храмі, кожної парохії, чи міста Тернополя, чи поза її межами. Що вона символізує? Придбавши цю свічку, ми запалюємо її на Святвечір.
Кошти з цієї свічки йдуть на потреби дітей-сиріт або на потреби дітей, які є малозабезпеченими, тобто залежно від більших потреб, очевидно, ми реалізуємо ці кошти. Наступна акція, яка є в Каріташі і випадає на саме Різдво, це є Різдвяна кутя, де перед самим святвечором наша благодійна їдальня дає нагоду для потребуючих усіх дати собі, придбати собі куті, калача і інших страв до святвечора. В часі Різдвяних свят ми провадимо наступну акцію спільно і за сприянням наших партнерів Карітасу міста Оломоуц, Чехія, називається Різдвяний подарунок. Тобто ці спонсори і ці благодійники, які є у місті Оломоуц, сприяють так, що працівники Карітасу Чехії з міста Оломоуц приїжджають до нас і, власне, вже є готові подарунки для дітей. Отже, спільно з директорами усіх шкіл ми стараємося з кожної школи взяти по одній-дві дитині, бо така є спроможність і такі є дозволення і прохання від наших спонсорів і партнерів. Ми долучаємо цих дітей, які є при Каріташі, при наших проєктах, і, очевидно, проводимо ту акцію, що кожна дитина може отримати різдвяний подарунок. Чи багато таких подарунків? Минулого року було 100 подарунків. Так, 100 подарунків, так. Тобто, це є самі чехи, люди, які... Ми подаємо список, перш за все, в Карітас міста Оломовця, тобто з готовими визначниками, який вік дитини, ріст, розмір взуття і інші дані. Найчастіше, от що вони присилають? Це, власне, ці речі, які ви кажете, так? Ну, чесно кажучи, це для мене і сьогодні трохи є сюрпризом, тому що подарок вже готовий. І я думаю, і взуття, я думаю, і сведер, я думаю, якісь шапки, я думаю, інші речі, що необхідно для дитини, раз вони мають розміри. Далі ми проводимо таку наступну акцію, як День хворого. Відзначаємо Всесвітній День хворого 11 лютого. Ми стараємося з працівниками Карітасу від різних проєктів ходити по різних медичних закладах. До прикладу, цього року, 2013-го, ми провідали дитячу міську лікарню. Дуже нас гостинно прийняв головний лікар в особі пана Романа Книша, а також і весь колектив міської дитячої лікарні, де ми мали богослужіння, а також роздавали подарунки чи якісь речі потребуючі і молилися за тих дітей. На вашу думку, те, що тернополяни долучаються до таких акцій, і не тільки тернополяни, а й люди з-за кордону, це є прояв милосердя? Я думаю, що це не просто можна окреслити словом, що то є прояв милосердя. Перш за все, то є прояв щирого відкритого серця, яке дивиться на потреби інших людей. І те серце не є таке, знаєте, фізичне, яке пульсує і виштовхує кров, але це серце є духовне, яке чутливе і бачить не раз людину в більш скрутній ситуації. Ще наступну акцію ми проводимо після Дня хворого, це є Великодній кошик. Також і для дітей, і для дорослих, і для постарших людей, де люди зможуть, ті, які ходячі, прийти до Карітасу і отримати великодній набір на святкування Пасхи. Або якщо люди є в своєму помешканні, тобто вже неспроможні ходити, ми таким людям завозимо додому. Зокрема, це є люди з проєкту «Домашня опіка» старенькі. Далі, після Великодня, ми проводимо акцію «Шкільний портфелик». Отже, коли діти йдуть до школи, за нашими вже списками ми маємо такий перелік дітей, і тому ми стараємося дати необхідні елементарні речі, щоб ця дитина, яка неспроможна, отримала набір і пішла так, як всі в школу, маючи ті всі посібні канцелярські чи необхідні речі. Далі ми проводимо акцію «Дари осені», тобто маючи
приватне господарство благодійного фонду «Карітас», ми спроможні робити восени набір чи скрупів, також за сприянням наших благодійників або самих священників, які привозять з парохії, чи то картоплю, чи то буряк, чи моркву, чи капусту, також долучаємо до цього набору і даємо для потребуючих людей. Ну, і останнє... Можна нас перебити? Так, ви зараз кажете, що в нас є глядач на зв'язку, чекає, телефонує з мобільного. Давайте послухаємо запитання. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Доброго вечора. Доброго вечора. Я хотіла б точний адрес знати вашого благодійного Карітасу. Я би хотіла дещо з продуктів принести, не знаю куди. Карітасу, так? Так. Отже, благодійний фонд «Карітас» знаходиться по вулиці Замонастирська, 1. Це є недалеко від церкви Успіння Пресвятої Богородиці, що знаходиться на вулиці Острозького, 55. Але від вулиці Острозького треба піднятися трошки вище, і вулиця Замонастирська, 1. Там є велика вивіска, де написано «Тернопільський благодійний фонд «Карітас». І дякуємо наперед за ваше добре серце і пожертв. Продукти нормально підходять. Все підходить. Все підходить, так. Добре. Назаре, скажіть, будь ласка, у ході акції ви спостерігаєте різноманітні емоції дітей, так? Які вразили вас найбільше? Чи було колись розчарування у діток? Можливо, ви чекали одного, а все-таки отримали інше? Чесно кажучи, останні 3 роки я не мав можливості, власне, розносити подарунки. Може, але... цікавились тоді в інших? У нас є, тобто, коли йде група волонтерів, помічників Святого Миколая до дітей, в них є список. Вони потім з тим списком повинні повернутися назад і розповісти нам, де вони були і що бачили. Тобто, хто з тих дітей справді потребує, а хто потребує більше, ніж. Тобто, кому варто, наприклад, коли ми зайшли в квартиру і побачили, що там, тобто, ну, у нас є в списку 2 дитини, а там, можливо, вже 4. Тобто, і це обов'язково потрібно скласти ще 2 подарунки і віднести їх. І, власне, ці люди розповідають історії, коли дитині подарували подарунок, тобто там більше, ніж просто так, і мама приходить після того і питається, звідки ви знали, що вона хотіла оце коло крутити, щоб крутити на поясі. Волонтери кажуть, ми не знаємо, так вийшло. Тобто такі випадки, вони надихають робити більше. Звичайно, напевно, десь може і були випадки, коли дитина була незадоволена, але в більшості я навіть впевнений, що коли дитина просто, тобто ну, до неї справді стукають, і кажуть, ось тобі від Святого Миколая, тобто, що дітки є раді отримати, бо, ну, їм, напевно, і ще десь дарують. Вже немає значення, що в тому що пакеті. Там щось є, головне, що там щось є, і це добре, і вони радісні завжди, я так думаю. Тобто, позитивні емоції частіше все-таки. Пане Володимир, на вашу думку, от допомога, яку отримують заклади, скажімо, такого типу, як ваш, як от така допомога може використовуватись не за призначенням? І чи потрібно от такі речі контролювати? Тобто, коли надходять і кошти, і все-таки речі для дітей? Ну, зрозуміло, потрібно контролювати, бо все-таки є людина, йде в наш чи інший заклад, вона хоче, щоб це потрапило до дітей. І загалом, що для заспокоєння людей, які приносять подарунки, ми завжди запроектували таку справу, що людина бачила, кому вона принесла. Конкретній дитині або групі дітей і прямо дітям вручила. І тоді в людини серце спокійне, що діти дійсно отримали цю допомогу і зловживань ніяких немає. Зрозуміло. Гроші. Завжди, які гроші, коли приносять, дають мені прямо, і я людям звітую за ті гроші. Є і кажуть, на ті гроші, що ми купимо, я завжди готовий прозвітувати за кожну копійку. Бо загалом, коли людей, хоч знають, яке є зловживання, то до нас більше люди не підуть, якщо будуть знати, що там дійсно люди нечесні. Цього допустити не можна. І все ми робимо для того, щоб люди були спокійні, коли вони надають допомогу дітям, що вона потрапить до дітей. Отже, Андрій, потрібно такі речі контролювати? Чи робите ви це у своєму благодійному фонді? Очевидно, що контроль потрібен. Контроль потрібен спільно для всієї справи. Але йдеться про що я хочу, так знаєте, трошки глибше сказати. Якщо ми даємо потребуючій людині одяг, і вона йде з тим одягом, я не можу контролювати її, куди вона піде з тим одягом. І це є трошки, знаєте, так... Своїх працівників мені не треба контролювати, бо то є совісні, гарні, вічливі, чесні люди.
Але та особа, яка бере, вона мусить мати, бачите, дійсно потребу власну, а не потребу, щоб з того щось мати ще якусь вигоду. Чи перепродати, чи десь віднести, чи скористати. Тому що найперше для себе має бути. Найперше, якщо ми даємо, очевидно, ми даємо на потреби тої людини, яка звернулася, яка показала документ, що вона дійсно є мало забезпечена, що там багато дітей. І тому, власне, завжди до диспозиції щось отримати. Добре, у нас є глядач на зв'язку. Доброго вечора, слухаємо вас. Доброго вечора, говоріть. Слава Ісусу Христу. Слава Навіть. Я хочу запитатися, мені дивитися 24, там де передача священник веде, і я хотіла запитати, чи можна принести продукти, чи можна принести одежу дітям і якого віку? Добре, дякуємо вам. Ну, це і Карітас, і, мабуть, і до вас також, дітки. Можна, звичайно, правда? Ви перші кажіть, так. Ну, давайте я заказав, що, в принципі, ми зараз потребуємо нового одягу, або такий, як був користування, але придатний. Бо наші діти ходять в школу, і вони були на рівні з школярами. Якщо такий одяг, ми готові його прийняти. Дітям якого віку найчастіше? У нас діти перебувають діти від 3 до 18 років. Є, то від маленької дитини, від 3 років маленького взуття до вже майже дорослого, потрапляють діти, які вже носять взуття 42 розміру і костюми так 47-48 до 50. Отже, Андрій, у вас більше все-таки продуктів чи одягу? Чого більше потрібно? Очевидно, що нам більше потрібно продуктів, тому що ми маємо благодійну їдальню. Недавно наш високопреосвященніший владика, митрополит архієпископ Василій освятив її. Ми зробили там ремонт, також зробили біля благодійної їдальні відпочинковий зал, де наші потребуючі люди зможуть прийти, відпочити, навіть подивитися телевізію. І, очевидно, більше і продуктів. Але ми ніколи не відмовлялися і в одязі, тому що і приходять, наприклад, батьки, які шукають одяг для дітей. Тому приймаємо одяг на різний вік. Каріта знаходиться в вулиці за Монастирська 1 і можете приносити. Ви знаєте, у нас є слова Кирвасилія Семенюка, владики, і, власне, давайте послухаємо. Це дуже коротко, але дуже влучні, хороші слова про благодійність. Ісус Христос сказав, що блаженні, милосердні, бо вони будуть помиловані. Ісус, живучи тут на землі, творив діла милосердя. Він накормив голодуючих, він оздоровив хорих, ту жінку кровоточиву, він воскресав помершого Лазаря, який вже лежав кілька днів в гробі. Він учив і заказав нам, християнам, робити милосердя. Ми в кожній особі бачимо Бога. І якщо ми робимо якісь діла милосердя, ми робимо ближнім, але ми робимо собі. Тому Ісус заохочує всіх нас пам'ятати про убогих. От, будь ласка. Ви знаєте, я би хотів нашого високопреосвященнішого владику Василія доповнити таким прикладом, бо я слухав щойно владику, доповнити прикладом, який був описаний однією сестрою, яка була згромадження сестер милосердя, яке провадила свята мати Тереза з Калькутти. І отже, ця сестра була на місіях у Сполучених Штатах Америки. І вона готувала дітей до першого святого урочистого причастя. І от був випадок, правдива подія, коли в одній сім'ї дівчинка прийшла після тих катехизмових наук і сказала: «Мамо, я хочу, щоб ви всі зібралися родинно». Всі зібралися, дідусь, бабуся, хто був в цій сім'ї. І дівчинка продовжила: «Я би хотіла, щоб ви мене послухали і зробили мені цей подарок на моє прохання з нагоди урочистого першого святого причастя». Батьки спитали: «Ну що ж ти, дитино, хочеш?» Вона каже: «Я не хочу святкової сукні, яку будуть мати всі діти на перше урочисте святе причастя. Я готова піти у шкільній формі. Я також не хочу святкового столу.
Я хочу тільки обійтися скромним солодким і чаєм. Я лише хочу одного, що всі ті, хто прийдуть і кого ви запросите на моє свято, щоб мені подарували гроші. А навіщо тобі гроші? – запитав тато до дитини. Дитина відповіла, я ці гроші вишлю для матері Терези. Отже, я думаю, далі продовжувати не треба. Дитина, пізнаючи Бога, пізнаючи Христа, а сам Ісус був першим благодійником, і Він цінив це безкорисливо. І тому Святе Євангеліє Писання пише і чітко каже, даром отримали, даром давайте. Христос, який був першим благодійником, навіть заакцентував в серці тої малої дівчинки і поставив отой знак, куди мали би йти речі і на що. Добре, Назаре, у рамках акції «Миколай про тебе не забуде» ви робите ще одну добру справу. Продаєте святкові пряники-миколайчики. Скажіть, хто їх випікає, де ви їх продаєте і, власне, чи користуються вони популярністю? Їх допомагають нам пекти пекарні Тернополя. І продаємо, ми їх продаємо при всіх парафіях Української Греко-католицької церкви. Зокрема, в університетах, в університети теж їх завозимо, тобто там студенти їх купують і частують ними, тобто вони є смачні, медові, всякі різні, тобто їх є декілька видів, і людям подобається, ну, їх купують, і з них є дохід, і за той дохід ми купуємо. Чи багато? Багато коштів? Так, багато продають цих пряників. Тобто, ну, це є частина коштів, які нам надходять, тобто це добра така частина, тобто за ці кошти ми можемо придбати цукерки для дітей, тобто для кожної дитини там певний пакунок, і мандарини також ми закуповуємо дуже багато, і тобто ці гроші йдуть туди. Тобто ми цю практику вже робимо третій рік, якщо я не помиляюся, тобто вона працює, і ми будемо це продовжувати робити, бо вона працює. Чи плануєте ви відвідувати дітей цього року у лікарнях? Цього року було вирішено прийти до дітей лише у психоневрологічну лікарню, тому що Миколай ходить з 18 на 19 число, тобто це середина четвер, будні дні, коли дітей з лікарні забирають додому. Тобто і діти в психлікарні, вони залишаються там стаціонарно, тобто і ми йдемо до них. Але попередньо ви також інші лікарні відвідували, наскільки я знаю. Попередні роки, власне, це було близько 200 дітей, до яких ми ходили в лікарні. Навіть були випадки, коли, пам'ятаю, з університетів волонтери самі приготували виступ, тобто театралізоване дійство, Миколай, ангелики, тобто я не пам'ятаю, хто там ще був, тобто, ну, якби практично виставу для діток їм показували, в палати заходили, їм тоді вручали подарунки. Цього року також вистава буде, чи тільки цього подарунки? Року, поки що з університетів нам такого не говорили. Тобто, ну, на попередні роки це вже ми взнавали, про це практично в останні дні, в останні ледь чи не можливо, години. Можливо, тобто, хтось ще долучиться з ініціативи. Це може бути, речі. Так. Отже, Андрій, скажіть, кого можна називати волонтерами? Це люди, які от матеріально допомагають, практично приносять речі. Чи все-таки от благодійниками можна назвати тих людей, які просто моляться за потребуючих у церкві? Волонтер – це не той, що допомагає матеріально. Волонтер – це не тільки той, що взяв скриньку і тримає в руках. Волонтер, бачите, перш за все, це та особа, яка робить щось зі своєї власної волі і бажання. Волонтер – це той, що почуває, що він хоче трохи свого часу вділити не на свої якісь приватні, особисті справи, але на справи і потреби інших людей, які є в потребі. Далі, волонтер сам від себе, бачите, має широке поле діяльності. Як я вже казав, не тільки стояти зі скринькою, як ми це нараз бачимо в місті Тернополі, хоча і це потрібно. Але волонтер – це є той, хто йде до бідного, до потребуючого. Волонтерство навіть свідчить тоді, коли ми йдемо місто, вулицями нашого міста і бачимо людину, яка, можливо, себе зле почуває. Або ми бачимо, що вона в якомусь недоброму стані. І ми підходимо і кажемо, можливо, вам чимось допомогти. Це вже є волонтерство. Волонтер – це той, що ходить у лікарню і служить своїм служінням при хворих. Це також є свята, я би сказав, справа. Отже, волонтерство має дуже широке поняття. Ми зараз при Каритасі хочемо відновити, бо колись був рух і спільнота волонтерів, і тому вже почали, було перше зібрання у нас у місяці листопаді.
В грудні буде 5 грудня о 16 годині друге зібрання. Тому запрошуємо усіх на ці курси, які проводить один із наших аніматорів і повчає, що таке волонтерство. Це курси волонтерського руху. Так, курси волонтерського руху. Так що запрошуються всі і старші класи зі школи, а також і молоді люди, і студенти. Добре. У нас є глядач на зв'язку. Зараз просто продовжимо, послухаємо глядача. Слухаємо вас. Доброго вечора. Добрий вечір. Доброго вечора. У мене таке запитання до гостей програми. Скажіть, будь ласка, усі думають, які подарунки вони хочуть отримати від Святого Миколая. А на вашу думку, які подарунки хотів би отримати сам Святий Миколай? Дуже дякую за відповідь. Дякуємо. Таке цікаве запитання. То як ви думаєте? Ну, я думаю, що Святий Миколай хотів, щоб діти всі завжди були щасливі, всі радісні і жили при батьках і приносили радість їм. Отже, Андрій. Ну, я думаю, що найбільшим подарунком для Святого Миколая – це, щоб наше суспільство, наші люди були чутливими, щоб наші люди були відкритими на потреби інших. Напевно, Святий Миколай найбільше тішиться тим, хто вміє поділитися зі свого з ближнім, так, як робив він це сам. Я думаю, що це найбільший подарунок. Назаре, як ти думаєш? Я так собі подумав, і можливо, якщо б, ну, коли Миколай жив, там, 3-4 століття, йому було б непогано мати сьогоднішні можливості. Тобто тоді, маючи сьогоднішні можливості, він і так робив багато, а так він би, ну, я думаю, він би зробив на весь світ все, тобто добро. Тоді він би це зробив. Він би був не проти, я думаю, так. Добре, пане Володимире, чи має ваш заклад постійних благодійників і спонсорів? І чи шукаєте ви їх? Чи вдається знаходити? Люди, які постійно до вас приходять? Не, ну, по-перше, приходять до нас в більшості є молоді люди. Це радує, що молодь піднімається і підтримує нас, і загалом живе турботами суспільства. І приходять вони, діти хочуть спілкування не тільки з вихователями і обслуговуючим персоналом, а хочуть бігати, гратися і організовувати спортивні ігри, відвідувати концерти, фільми, різні дійства. І в цьому нам допомагає тернопільська молодь. Оце, будемо казати, навіть, може, більший внесок в щасливу посмішку дітей – це молодих людей Тернополя. Зрозуміло, є постійні фінансові спонсори. Я хочу уточнити, що грошей і готівки нам дуже мало. І ми завжди, якщо приносять, то просимо купити нам те, що нам необхідно, щоб не викликати в людей підозру. Ну і загалом є. Я зараз не буду їх називати, їх багато, бо хто вносить більшу суму, хто меншу. Але от цього року на такий, ну, на холодильник, пральну машину, оснащення, які закладу, це серйозні внесення, які звичайно. Перед тим, як зачитати ті прохання до Святого Миколая, які написали на нашому сайті тернополяни, хочу запитати, шановні гості, у всіх вас, от чи правильно просити у Святого Миколая матеріальних речей? Чи можливо все-таки Миколай може сприяти здійсненню таких значно грандіозніших життєвих планів і бажань? То як ви вважаєте? Сьогодні більше переходить в матеріальні речі, правда? Матеріальні. Оці побажання, ну, ці дітки, прохання. Як загалом, принаймні від суспільства, від однолітків, як є, що все-таки Миколай повинен принести подарунки, матеріальні подарунки. Діти цього більше хочуть. Отже, Андрій. Ну, я би сказав так, що не є провиною просити якогось матеріального дару у Миколая, бо в тому і здебільшого заключається це святкування, що кожен чекає якоїсь матеріальної речі. Але, знову ж таки, акцентувати свою увагу треба у всіх цих заходах, які ми проводимо, чи від Карітасу, чи від Червоного Хреста, чи від Молодіжної архієпархіальної комісії, чи від інших фундацій, організацій, ставити акцент. Хто був Миколай? Яке було його життя? Що він робив? Які були його діяння тут на землі? Як він це робив? Скрито, не хотячи, щоб люди знали, що це він. Не викриваючи, що то він благодійник, що то за його сприянням.
І тому то не є провиною, чи молодь буде це робити, чи ми це будемо робити, але завжди долучати чи якийсь маленький хоча б буклетик, чи то спонсорам, чи то благодійникам, чи то ті молоді люди, які будуть ходити по школах, по інших закладах, завжди в тих проханнях повчати тим волонтерам, які просять, тим молодим людям, які ходять, хто був Святий Миколай. Тобто, щоб діти в школі знали, бо деколи дитина тільки знає Миколай і подарунок. А коли запитати, а де він народився, де зараз його є мощі, мало хто про це знає. Які чуда знаєте, він робив. Мало, але це знають. Тільки заключається сенс в подарунку. Особливо це до заможніх сімей стосується, до достатніх сімей, до родин. Щоб там батьки також співпрацювали в тому напрямку. І не тільки готували подарунок своїй дитині. Але йдучи на базар, бо це зараз буде страшна така, знаєте... Ажіотаж. Ажіотаж той. Базари будуть переповнені. Але коли... буде просити молодіжна архієпархіальна комісія, благодійний фонд Caritas, дитячий будинок, чи Червоний Хрест, чи інші фундації, то зразу будуть ще думати дехто, а чи зможуть, чи не зможуть. Але коли ти є забезпечений і почуваєшся добре, ідеш щось купляти для своєї дитини, купи щось маленьке для якогось потребуючого, і Бог тебе буде благословити. Дуже правильно. У нас є останній глядач на зв'язку. Доброго вечора. Слухаємо вас. Алло, доброго вечора. Доброго вечора, слухаємо вас. Доброго вечора і слава Ісусу Христу. Слава навіки. Мене звати Богдан, і я би хотів подякувати в лиці пана Андрія такій структурі, як Caritas, тому що ну, в моєму житті довелося перебувати в Італії, в місті Рим, з причини важкої хвороби мого сина. І на чужині я скористався от благодійництвом такої структури, як Caritas, і отримував я там продукти, отримував я одяг, і тим самим, так би мовити, економив ті євро, які потрібні були для лікування мого сина. Ну і кажу, що дуже хотів би дякувати за таку благочинність, за таку роботу, що проводиться в Caritas-ом. Добре, а ми дякуємо вам за... Так, ви ще запитання маєте? Добре, дякуємо вам за дзвінок. Ми обіцяли нашим глядачам про те, що ми озвучимо їхні прохання, їхні побажання до Святого Миколая, власне, ті речі, які писали нам глядачі на сайті. І от я хочу прочитати. Марічка пише, я хочу, щоб здійснилось моє найзаповітніше бажання. Руслана, прошу Святого Миколая, щоб люди були більш добрішими і побільше усміхалися. Марта, а ви знаєте, от мені майже 30, а до мене досі приходить Святий Миколай. І хоч я вже давно знаю, що то мама, але я досі ні разу не відчула, як вона кладе мені під подушку подарунків. І скільки б я не намагалася не спитати, який би не був не спати, який би не був тривожний сон, Миколай завжди приходить тихо, приносить те, про що я мрію. Тому зараз я мрію, аби Миколай приніс для моєї матусі здоров'я і довголіття, бо без неї для мене це свято існувати перестане. Наталя, а мені вже під 50, але я все одно дуже люблю цю мить – пробудження в День Святого Миколая. Стільки радості в усіх, незважаючи, чи мамі 80, чи дитині 25. Чесно кажучи, на Новий рік і Різдво вже не обмінюємо з подарунками, а от Святий Миколай про нас не забуває ніколи. Дуже хочу, щоб цей настрій зберігався ще дуже-дуже довго, бо тоді відчуваєш себе дитиною, Божою дитиною. І ось ще Оленка. Кожного року з нетерпінням чекаю цього величного свята. Прошу в Миколая не матеріальних речей, але цього року від 5-го айфона не відмовлюсь. От такі побажання. Я би хотів хвилинку, дуже коротко доповнити Марту. Вона каже, що то вона знає, що то мама приходить. А я би сказав, що то святий отець Миколай приходить з мамою. Я думаю, як вона буде мати 31 рік, то вона то дозріє і буде знати. Добре. Я дякую вам за участь. Щиро дякую за участь у програмі. Нашим глядачам хочу також подякувати за дзвінки і не переставайте вірити у диво. Зустрінемось на телеканалі ТВ4.